знімайте, будь ласка, на мій. Та я знімаю, фіксую. Я фіксую. Я фіксую. Фіксую, що ну, твої дії по відношенню до нього. Ви не маєте права. Виключте, будь ласка, відео. Смотри. Знаєте, як військовий, що не можна нас знімати. Ну я фіксую, я фіксую правонарушення. Яке правонарушення? Ну, чоловік відомий суд. А чого ти таке нагрій? Яке правонарушення? Що ти чухаєш? Яке правонарушення? Що ви знімаєте на відео? Що ти чухаєш? Що ви на відео знімаєте? Не знімаєте. Ви не знімаєте. Бери руки. Ви знімаєте. Бери руки. Бери руки. А що ти його трогаєш? Бери. Що ти його трогаєш? Бери. Зачем ти? Не трогай. Он знімає, це нормально. Он знімає. Он же ж мене знімає, що я не можу знімати. І що мені зробити? І що мені зробити? Іди туди, воюй на перерогу. Іди воюйте туди, а чого ви стоїте тут пиздите? Я тоді там вже відвоював своє, сидить пиздитенно. І не треба, тут прямо таке. Пацани, убери руку, зачем ти? Я знаю, ти це крашник, виключай телефон. Ну. Зачем ти у мене вириваєш телефон? Да, потому що нельзя на відео зачем? Не знімати військову за... їх обов'язки. Запрещено виривати телефон. Заборонено знімати, блядь. Я фіксую. Ти умний дуже. Да. Зачем ти чувака трогаєш? В смысле трогає? Ми блядь, перевіряємо його дані. Ми без документів без хуя, блядь. Отпусти його і все. Уже отпустили. Да. Давай без камеры. Выключай. Давай. Выключай. Не трогайте меня, будь ласка. Слушай, она пенсионерка, бля. Женщина и то не проходит. Давайте поговорим с вами. Да ты крашник тоже. Я не хочу раздавать повестки. Мне в западло раздавать пацанам повестки. И что? Так ты мне в западло раздавать. Бу, конечно. Был и... Стоишь, умничаешь, нахуй. Был и сейчас еду. Стоишь, умничаешь, нахуй. Куда ты едешь, нахуй? Еду. Что, тебе показать приказ? Куда ты едешь, нахуй? Показать приказ? Куда ты едешь, блядь? Не трогай его. Стоишь, сука, умничаешь. Сибаться, нахуй, сука. Иди. Хай помочь. Слушай, не трогай его. Ты заебал. Ты такой самый, как и мы, блядь. Он ухиляется, нахуй. Я не хочу. Ты должен быть там, будь вместо меня, блядь. Я не такой самый, как и ты. Ты должен быть вместо меня там. Я не такой, как и самый, как и ты. Я не буду раздавать повестки людям. Не раздавай, я буду. Ни одно не раздал. Молодец, а я буду раздавать, потому что я там был. Я лучше поеду на перебор. Я еду сейчас. Ты там просто не был, походу. Був я в отличие. Поверь, не я був. Был. Вот. Поверь мне, на. Я на клещах. Ты там был уже сдох. Бля, сука. За ними стоять хлопці, які взагалі не воюють. І ходять у формах і отримують гроші. А можна спрошу, а чого ви подійшли просто защитили за?